Я, как и многие инвесторы, долгое время собирал эту квартиру, платил налоги. И что? Мои деньги украли, государство их не защитило. А теперь президент, кабинет министров и Нацбанк будут обращаться ко мне и говорить, плати честно налоги. Зачем? Что ты опять думаешь, что меня опять обокрали? У нас воруют. Нацбанк закрывает глаза. Кабмин закрывает глаза. Президент закрывает глаза. Кратко это. Украина страна воров. І ви сказали, тільки що я прийшов до політдіалогу, сказали, Кирило Шевченка до нас не вийде. Я спитав, а хто вийде? Ніхто не вийде до нас. Вони не вміють. І ви сказали, коли... мені вже набридло, ходити рік, нам пообіцяли, вже 3 роки Ростова обіцяла, Кирило Шевченко обіцяє, то есть відбувається рік, нам пообіцяли, все питання працює, все працює, меморандум працює, помахали і все, результату ніякого. Виставки робимо самі. Інвестори, так, ми слабі. Просимо максимальну гучність.